Наше знаряддя в праці. Стіл для пісочної анімації і пісок. Пісочок рідненький, з рідної київської земельки. Ольга Крижановська та Світлана Данильченко до війни були частиною культурного життя України. Однак уже понад 2 роки інтегруються в культурне життя Норвегії. Свій новий шлях, як і мільйони українців, вони почали з вимушеної евакуації. Це вокзал і купа людей. Втеча заради безпеки перетворилася на новий виклик. До скандинавської країни вони привезли український досвід та творче надбання. Багато казок, освітніх програм, програм з оркестром. І дуже прикро втрачати цей досвід, унікальний досвід. В Норвегії у нас є подруга Кін Айоне. Вона норвезька режисер-аніматор. Ну, це був привід приїхати саме в Норвегію, щоб розвивати мистецтво пісочної анімації саме тут. У нових умовах творчість стала джерелом внутрішнього спокою і наснагою для створення театру пісочної анімації. Це було єдине, на що ми могли спиратися внутрішньо. І коли приїхало наше обладнання, наш пісок, наші фігурки, наші казки, якимось, не знаю, дивом знайшлися ресурси. Стираються кордони. Ну, неважливо, де ти знаходишся, важливо, чим зайнята твоя душа, емоції. Радість до життя повертається, коли ти відчуваєш, що ти зайнятий своєю улюбленою справою. Це справді щастя. Для норвезької аудиторії мисткині адаптують наявний репертуар. Під їхніми руками оживають з десяток казкових сюжетів. Динаміки додають картонні фігурки. Це вимагає такого фокусування на процесі, що ти ні секунди не відпочиваєш, навіть нема часу оглянути в зал. Але ми один одного допомагаємо, підтримуємо, підказуємо. Свята, давай швидше, малюй, малюй, хлопчика. Вони кажуть, коли виходять на сцену, представляють не просто театр, а Україну. Ще одна нагода для цього – участь у норвезькому талант-шоу. Прем'єрний виступ українського дуету вже у п'ятницю, 20 вересня. Відправили заявку і нам відповіли. Навіть приїхали до нас сюди продюсерська команда дивитися на цей стіл, на цей пісок. Ми все їм показали, і вони нас взяли в шоу. Але ми не можемо зараз сказати, що відбувалося далі, це інтрига. Досвід біженства змінив їхнє ставлення до життя. Говорять, вони навчилися цінувати прості речі і знаходити можливості там, де, здається, їх немає. Ольга та Світлана вже гастролюють Норвегією і планують заробляти своєю творчістю. Для нас важливо не просто заробити гроші в Норвегії, бути незалежним фінансово, але й принести користь. Якщо я буду працювати в своєму унікальному жанрі і можу привнести в культуру Норвегії щось нове, це буде більша користь для цієї країни. Валентина Максимович, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».